Друзі, вітайте! У нас в студії завітав Core Drum Project від Світланки. Знайомтеся, доктор Хейс, Френк та Станіслав. Доброго вам ранку. І мені здається, що Френк – це та людина, яка просто Світланку зачарувала. Я дивлюся на твої очі. Ні, зараз, Стас, ви якось випадаєте з загальної концепції. Так, що за інструмент? Френк, слухайте, взагалі крутий та інструмент, я звернула увагу. Теж щойно мотала ляльку-мотанку, бачу, у вас теж там купа ниток змотана. Що це таке? Это диджериду называется инструмент, ну, как бы он пришел к нам с Австралии. Вот такой. А где вы его взяли? Вы его самотужкой сделали? Да. Самотужкой вы это сделали? С чего? Как? Ну как? Руками. Из дерева, которое у нас растет. Вяз называется. Вот. Ну, как бы купить у нас, ну, вообще сложно такой инструмент. Ну, только решил, зробити. Решил, а в оригинале из какого дерева он делается? Евкалипт. С евкалипта. Давайте ще там... пробіжимося інструментами. А у вас тут що? Що це таке? Це африканський інструмент, дуже популярний зараз на Україні, вже останні літ 5-7, називається джембе. Тут іскусственна кожа, вона абсолютно не реагує на будь-яку погоду, хоч мінус 50. Це кліпі Шакіри, пам'ятаєш, до чемпіонату світу було? Так, є. Тобто абсолютно будь-яка температура, воздействия от такому барабану нічого не буде. Мінус 40 або плюс 40. То ви спокійно виходите взимку і можна на вулицях барабани. Тільки руки, мабуть, трохи жаль, так? Про мінус 40. Та ні, руки, вони, да, напевно, все ж таки їм теж гаряче. Покажіть так довгенько. Ми обычно обматуємо ізолентою руки, але ми навіть не встигли перед ефіром спішити. Боже, то ви сьогодні б'єте руки заради нас, да, і заради наших заради глядачів. Стас, що у вас за інструмент? У мене теж джембе, да, теж африканський барабан. Ну, тільки він у вас вдягнений. У вас голий, а у вас вдягнений. Так, вдягнений. Світланка виставила барабан і барабан, так? А це виявляється. Я там, для мене то все барабани. Так, у вас тут теж є щось таке маленьке. Турція. Турція, це турецький барабан. Соло-барабан. Якщо у вас не було відпустки, але дуже хотіло, щойно, Австралія, Африка, Туреччина. Все в нашому ефірі, народ. Все для вас. Як давно ви граєте в такому колективі? Примерно більше 10 років вже. Ого, та ви старі. Це комплімент, що ви зіграні за 10 років. А я тут трошки обійшла, там у вас ще щось висить. Так, це варган. Він є практично у всіх. Його по міру рознесли пастухи. Так що а зробіть нам так акапелла. Ну, ми можемо все вместе зіграти, або хочете віддельно послухати. Ну, ми хочемо його почути, як він звучить сам. Це той самий, що ми чуємо, коли чуємо слово «шаман», одразу чуємо цю музику. Так. Це тебе одразу такий спочався. А у вас руки одразу, так? Я трошки свербляти, треба одразу підігрівати інтерес до того інструменту. А давайте ще раз повернемося до вашої історії, вашого колективу. Ви лише троє чи є ще? Є ще. Є ще у нас в команді саксофоніст. То додати романтики. Тобто ми не ограничуємося тільки етнічною музикою. У нас є клубний проєкт в стилі техно.
Это такой жесткий проект, танцевальный. Значит, в этот проект добавляется еще саксофон. При возможности еще добавляются девушки, которые танцуют, которые танцуют в таких... Ситуант, в африканському стилі. Тобто я завжди кажу, якщо мене ви жените з телебачення, я не пропаду, народ. Бо всі гості, які приходять, ну їм завжди вони потребують нової робочої сили. То якщо з телебачення до побачення, то, то я вирішу це питання. Я буду просто тягати інструменти. До речі, вони важкі? Вот это очень тяжелый инструмент, да. Он, наверное, весит килограмм 8, а может даже 10. А от у моїх колег, наверное, чуть полегче. А, то якщо там щось не так, десь на вулиці поженуть, ви відбитися просто можете. Да, совершенно верно. Те, що ви награваєте, це якісь композиції, хтось до того вже вигадав, чи ви самотужки то все вигадуєте? Ми просто слухаємо інтересних людей, які вже з огромним опытом, що-то додаємо зі своєю імпровізацією, і виходить щось таке своє. Це така збірна. Ну, можна так сказати. А реально, це постійно нема так, щоб якийсь, тобто, трек там був, та? Ну, я не знаю, треком це не можна, мелодія. Ритм. Вначале договариваємося, да, які там паузи, який ритм. Тобто, темп. Кожна пісня – це нова пісня, ну, да. Мелодія. Так, ви нам за кадром сказали, що підготувала сьогодні три композиції, але я так розумію, що в принципі, якщо попросити, то а ви можете грати. А можна зараз грати. Такий невеличкий майстер-клас? Ну, от є емоції, є радість, є печаль, ну, досить, радість і печаль на контрасті. А як на цих інструментах буде звучати печаль? Можете зробити? Пожалуй, печаль можна зобразити, наприклад, на гітарі, або на скрипці, або на фортепіано, або на другому інструменті, на барабані. Пожалуй, печаль зобразити буде дуже складно. Ну чого? Так, не... Ну, спробуйте. Іде на полуці. Ой, як сумно! А тепер зробіть радісно. Бац, вже настрій геть інший одразу. Тобто все можна зробити, і печаль теж можна зробити. Це все під настрій, реально. А Микита сказав, що ви три підготували? Так, да, у нас є ще імпровізуйте дубль два. Композиція, яку ми приготовили для вас. Варбан. Давай, турецький, давай. Давай. Починай. Почула знову щось турецьке зараз. Дякую вам, слухайте. А мені здалося, більшу частину часу, поки ви граєте, ви не дивитеся на свій барабан, або на барабан сусіда, або взагалі закриваєте очі. Ми так друг друга чувствуємо, розуміємо. І ще можна про наші спостереження. Ви його так іноді отак робите. Навіщо ви його розпочите? Він вередливий? Спеціальний ефект такий виходить, слышите? Ну, дощик, не мов би. Да. Я просто думаю, вже виродливий інструмент, і треба там... Це як у діджея, знаєте, от там ми... Да, или как у барабанщика щотками, коли грав, от це йде. Слухайте, якщо такое з технічної точки зору, ви ж не чуєте... Ну, тут себе важко почути, а як ще почути своїх колег? От реально, на якому це рівні? Це приходить з практикою. Ну, бо та у вас моніторів у вухах немає. Коли ти слышиш своїх колег, да, и... внимательно слушаю. От я смотрю, даже вот коллега ваш заметил не на свой барабан, а на его. То есть я слушаю его с, как бы, ну, тут працює автопілот, тут автопілот працює, и ви дивитеся на свого штурмана. Да, так, да, приходить годами. Та не кажіть. А слухай, та ще граєте на якихось інструментах? Ще є у нас такой інструмент кахон, ну ми його сьогодні не взяли. Ну це тумбочка. Ну, такая типа тумбочка, называется кахон. Называйте речі своїми іменами, щоб я зрозумів. Да, в этот раз мы не стали его брать.
Вот, есть еще у нас инструмент варган. Вот мы приготовили с варганом один номер. А взагалі там на таких, ну, скажімо, більш традиційних інструментах хтось з вас грає, там гітара, фортепіано. Ну, в дитинстві батьки ким мучили вас чим? От Стас у нас професіональний барабанщик. Він працює іноді за границею, в Китаї, в Турції. От Френк також грає на різних інструментах: дарбука, джембе, значить, варган, діджеріду. Я граю на електрогітарі. От так. В принципі, якщо все ж таки це все перестане бути в моді, ви переформатуєтеся і щось то вийде. Да, можливо, навіть зібрати рок-гурти з того. Що підготували із отією штуку, забила на букву варган. Варган. Или дримба. А, дримба мені більше подобається. Дримба, дримба, та я швидше запам'ятаю. Це по-нашому. Варган — це, як знаєш, варан, ота гадюка, чи то не гадюка, все, ми виявилося українською, то дримба. Дримба, прекрасно. Що ви з нею підготували? Ми зараз вам поставимо. Показати. Давайте, давайте, давайте. У нас, не можете, до речі, ми якраз вимагаємо. На один номер час точно є. Отак от робити постійно, це можна, знаєш, ти психуєш і... Тобі потрібно просто таку пливуду можна поставити. Технічне питання, власні спостереження. Ви торкаєтеся цього варгана, чи ви суто ну, до, свого, варган, до своєї щоки то робите? Ні, тут як струна така. А, ви її торкаєтеся, да. Та, і вона тоді якось змінює свій звук? Вона резонує, да, з допомогою мене. Тобто це ви по факту як є барабан. Ви провідник звуку. Головне, по зубам не попасть. Так воно не звучить, бачите. А вже траплялися випадки, коли там до стоматолога треба було? Ні, ні. Ні, так, що до стоматолога, то ні. Бо то дорого, правильно, не треба. Дай Бог, щоб і не було таких випадків. Слухайте, ще, якщо зібрати купу таких інструментів, от ви граєте на трьох, і це вже дуже галасно. А якщо так з десяток вас буде? Ну, головне, щоб це була зіграна і ніхто друг другу не мішав. Тоді а не вимірювали ніколи, скільки децибелів за звуком воно видає? Це по-разному. Ну, дуже громко, наверняка. Ну так, щоб прокинути зрання все місто. Ви знаєте, так просто сталося. Хватить. На сучасних телефонах є така штука. Щоб вимірювання децибелів? Так, так. Ага, ти її зараз шукати будеш півдня. Ні, я вже знайшов, буквально 10 секунд, можете? Вдар! На барабана, да. One, two, three, four. Thank you.
зараз не встигли показати, падає шумомір 90 дБ. Максимально було 90? 90-91. Це гучно. Це дуже гучно. Це дуже гучно. Це реально. А де ви репетируєте? На вулиці. А, це і зрозуміло, бо реально це десь там в будинку це неможливо, бо то реально дуже галасно. Хлопці, бажаємо вам і надалі розвиватися, вражати місто Сєвєродонецьк, бо ми часто зустрічаємо вас на вулицях. Ну, а де їм ще виступати, ви самі розумієте? 90 дБ. 90 дБ. Drum Project були сьогодні в нашому ефірі. Давайте ще раз повім нас. Стас, Френк, і є в мене один секрет. Зараз це Павло. Можна? Окуляр. Доктор Хейс був з нами, друзі.